Жителів селища Динасового заводу, які мешкають в будинку номер 10 по вулиці Шмідта, неабияк турбує, що під їх вікнами утворилася масштабна парковка. Тут зазвичай зупиняються таксисти та дальнобійники і систематично порушують спокій. Ко мені, як старший дому, почали звертатися жильці нашого дому. І неоднократно жалувались, що мішають машини, заїжджають машини, громко музику включають вночі. І ми вирішили звернутися до Олександра Олександровича, щоб він нам допоміг. Олександр Олександрович, як депутат по нашому округу, дуже швидко відреагував на нашу проблему. В тому році при укладці труби горводоканал нарушив все це. І от з того року почалася знову ця проблема. Так мало того, що нам мішають ці таксисти, тепер в стоянку нам хаотичну устроили ще й дальнобойщики, которые стоят возле дома с этими рефрижераторами, которые гудят. Цього разу до вирішення проблеми підійшли радикально. Олександр Швайко зі своєю командою, членами партії «Розумна сила», вирішили огородити прилеглу територію гумовими шинами. Такий своєрідний паркан створить перепони для заїзду транспорту. А щоб огорожа виглядала естетично, жителям залишиться її тільки пофарбувати. Мне очень нравится и очень приятно, что у нас громада очень активна. То есть мы работаем в тандеме, да, и громада активно помогает. Мы сейчас проведем эти работы, сегодня, вот завтра будут они длиться. А на выходные активные люди у нас осуществляют малярные работы, и мы сделаем красивое цветное ограждение. То есть это, я вам скажу, системная работа, которую мы ее постоянно воплощаем в реальность. И будем двигаться так дальше. Все пожелания, которые нам поступают от людей, от наших жителей, по мере нашей возможности, мы будем выполнять. Олександр Швайко зі своєю командою виконує інші прохання мешканців. У нас сложилась традиція вже. На протязі 8 років ми працюємо. Сьогодні ми, у нас как бы такой тандем, ми працюємо в тандемі активна громада, комунальні підприємства і команда «Розумна сила». Да, ми працюємо по проблемам именно, жителів нашого міста, не тільки моєго участка. Дякували Олександру Швайку і жителі вулиці Сагайдачного. Завдяки підтримці депутата люди вирішили питання з водопостачанням. Половина вулиці провела собі воду, а наша половина без води. От. І от вирішили ми половину вулиці наш, 9 домів, провести воду. Большое спасибо, огромное спасибо Швайку Олександру Олександровичу і його партії «Розумна сила». Вот, это очень он нам помог. Сразу позвонила ему, он моментально, поехали с ним в горводоканал, договорились там все с трактором. По вулиці вже проклали водогінну трубу завдовжки 110 метрів. І тепер 9 дворів матимуть воду. Води в колодцях нету. Вот. Сейчас вода ушла, практически води не було в цьому году. В тому году так, всяк перебивались, а в цьому году, звісно, вообще плохо с водой было. Очень быстро. В течение 2 недель у нас уже водопровод по улице. Сейчас кольца поставят, счетчики, и немножко возле дворов сделают подсыпку этого грунта, и у нас будет все хорошо. В свою чергу депутат зазначив, що ефективному вирішенню всіх питань значно сприяє співпраця відповідних служб, зокрема комунальних. Я хочу отдельно выразить благодарность нашим коммунальным службам, это КП «Покровский водоканал» и управляющей компании «Комфорт». Работая с ними в тандеме, мы можем решать массу вопросов. Эти люди отзываются, и когда мы работаем, активная громада, наша команда и эти службы, у нас все хорошо получается. Поэтому большая благодарность руководителям этих предприятий. Аби допомагати вирішувати питання, що хвилюють жителів Покровська, Олександр Швайко та команда «Розумної сили» готові працювати і надалі. А також закликають жителів разом змінювати місто на краще.